Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 4. Продовжую читати інформацію про спортклуби Данила. Журналісти називають їх елітними, вказують, що ці місця відвідують найзаможніші та найвпливовіші люди міста. Я мугикаю. Якщо з ним не вийде, буду там шукати іншого багатія. Де він взяв гроші на відкриття свого бізнесу, незрозуміло. Хто його батьки, невідомо. Є лише згадка про старшого брата Назара, дуже закритий тип. Нічого немає ні про друзів, ні про те, звідки він взявся, де вчився, чим займався раніше, крім боксу. Проте 2 роки тому він відкрив перший спортклуб, і відтоді його бізнес почав рости, а він влився в еліту міста. Я вводжу в пошуку Назар Веремій. Є згадка про скандал 5-річної давності. Нібито він вимагав грошей у місцевого власника мережі піцерій. Потім одна з тих піцерій згоріла, але те, що до цього причетний Назар, доведено не було. Я приглядаюся. На фото зображений засмаглий чоловік у білому костюмі із золотим годинником на руці. На обличчі сонцезахисні окуляри. Він трохи вище і більше за Данила. Хоча, може, це так лише здається. Я просиділа майже весь день в інтернеті. З'ясувала, що Данило часто буває в ресторані мого колишнього. Коли обкручу його, буде додаткова насолода від реакції Максима. Ще його бачили у місцевому казино і кількох клубах. Взагалі-то, судячи з усього, він любить нічне життя, бо фотографій з подібних місць найбільше. Пробую зрозуміти, які жінки йому подобаються. Тут теж складно. Є білявки, брюнетки та руді, худі та з латиноамериканськими формами, бліді й засмаглі. Але точно видно, що всі дівчата надзвичайно вродливі, доглянуті, спокусливо одягнуті. Ніякої додаткової інформації я не знайшла. В цілому можна зрозуміти, що він багатий, любить смачну їжу, одягається у брендовий одяг, легко міняє жінок, веде лакшері життя. Ніякої благодійності, ніяких добрих справ. Бездушний самець, який нічого не цінить у своєму житті, крім грошей. Такого не шкода надурити і забрати його статки. Я закриваю очі і згадую свою схему. Даний тип чоловіка завойовується і закохується на базі інстинктів. Це коли він бачив дуже багато дівчат, а ти особлива, красивіша, з гарнішою фігурою, найкраща. Бажано не така, як всі. Він ревнує, жити без тебе не може, хоче тебе. В його світі це називається коханням, але це інше. Тебе люблять не за те, що ти є, а тому, що найкраща жінка саме у нього. А інші теж тебе хочуть, але дзузьки. Тут спрацює одяг, який обтягує та вигідно підкреслює фігуру, ситуації, які викличуть в нього ревнощі, увага інших чоловіків, можливо, якийсь талант. Я згадую, що завдяки Максиму трохи граю на скрипці. Можна інсценувати обставини, де він мене врятує від небезпеки. В цьому випадку я теж можу стати особливою для нього. А ще треба якомога більше та довше бути недоступною. У таких дуже розвинений інстинкт мисливця. Хай стане максимально голодним і повірить, що більшої цінності, як я, для нього не існує. Я дивлюся на печиво на тарілці і зітхаю. Встаю з дивану і відношу його до столу. На період, поки він не одружиться зі мною, нездорову їжу я їстиму лише в ресторанах, де відбуватиметься головний спектакль. Весь інший час я завжди маю бути в повній готовності по фігурі і макіяжу, бо інформації, де він точно буває і коли, немає. Я можу його зустріти в будь-який момент. Тягну з коридору до кімнати одну зі своїх валіз. Дістаю звідти речі і вішаю їх до шафи. Одну сукню затримую в руках, роздивляючись. Це моя найулюбленіша. Носиться без спідньої білизни, принаймні без лівчика. Паєтки яскраві, схожі на маленькі діаманти-камінці, покривають кожен сантиметр тканини. Міряю. Я зараз на піку своєї форми.
Сукня вільно струменить по тілу. Я виглядаю, як співачка на сцені. Якщо підняти волосся і гарно нафарбуватися, буде ідеально. Відкладаю сукню вбік і йду збиратися. На найближчі 2 години в мене багато роботи. Зробити щіткою самомасаж, прийняти ванну, намастити шкіру всього тіла пахучим кремом, вимити і накрутити волосся, нафарбуватися. Добре, що напередодні всюди зробили епіляцію, і хоч на це не треба витрачати час. Поки дістаю щітку, розмірковую над тим, чи повинна я бути інтелектуально розвиненою для Данила. Мені здається, що для таких чоловіків розумні жінки стають менш привабливими. Але тут ще треба подумати. Через 2 години процедур я нарешті надягаю свою шикарну сукню і бризкаюся парфумами. Підіймаю волосся, відкриваючи шию. Здаюся собі так більш витонченою. Я проходжу масаж 2 на рік, тож ніяких горбів чи комірців на шиї не маю. Надягаю босоніжки на високих підборах і раптом вирішую, що піду вечеряти в ресторан колишнього. Навіть якщо Данила там не буде, то хоч позлю Максима. Я спускаюся на 1-й поверх і підходжу до рецепції. Там якраз чергує та сама дівчинка, яка приносила мені в номер шампанське. Дістаю з сумочки $200. Хай пам'ятає мою щедрість. «Привіт», – посміхаюся я. Вона теж широко усміхається у відповідь і дивиться на мене, очікуючи питання. «Пам'ятаєте, ви приносили мені сумочку і шампанське від номера 756?» Дівчина киває. «Чи не могли б ви підказати, де Данило зазвичай вечеряє? Ми домовилися зустрітися, але його номер не відповідає, навіть гудки не йдуть. Можливо, просто збої в оператора». Дівчина здивовано дивиться на мене. В цю мить я непомітно простягаю їй гроші і вкладаю у руку. Мені б хотілося знати звички цього чоловіка. Де буває, який у нього розпорядок дня, коли повертається до номера. Будь-яка інформація буде корисною, а я дуже щедра та доброзичлива людина. Завжди відплачую добром на добро. Дівчина спочатку перелякано витріщається на мене, а потім невпевнено усміхається. Гроші не повертає, стискає їх у долоні й ховає до кишені. «Якщо ми зрозуміли одна одну, то, думаю, станемо хорошими друзями», – кажу я, а вона киває. Я йду на вихід з готелю, задоволена собою. Можливо, вже дуже скоро в мене буде достатньо інформації, щоб продумати свої дії більш глибоко та результативно. На таксі їду до ресторану «Ла Рош». Моя основна тактика на цей момент – це якомога більше бувати всюди, де може з'явитися Данило. Моє передчуття каже, що сьогодні він буде там, тож я сміливо заходжу всередину. Персонал переглядається між собою. Раніше вони вважали мене нареченою господаря, та після недавньої сцени не знають, чи можна навіть впускати всередину. Удаю, що нічого не помічаю. Розправляю плечі, високо підіймаю голову, царською ходою йду і займаю вільний столик. Не той, що був нашим з Максимом, а інший, біля вікна. Озираюся. Хвиля радості підіймається всередині. В глибині зали сидить Данило з кількома іншими чоловіками. Помічаю пляшку віскі в них на столі, нарізки, а ще клуби диму від сигар, що згустилися і нависають, наче хмари над їхніми головами. Я б сама з радістю взяла сигару чи кальян. Взагалі я любителька поїсти, випити та всіх інших радостей життя. Просто професія шахрайки змушує тримати себе в жорстких рамках. Я навмисно більше не дивлюся в його сторону, гукаю офіціанта. Замовляю салат з зеленню, келих білого вина, пасту з сирним соусом. Коли мені це приносять, я починаю намотувати пасту на виделку і дуже звабливо їсти. Я довго тренувалася перед дзеркалом. Спочатку це було схоже на те, як корова жує свою траву, та потім я навчилася. Процес жування має вигідно показувати мої збільшені і зволожені губи, які іноді не гріх навіть облизнути кінчиком язика. Я впевнена, що він дивиться, тому продовжую свій спектакль, запиваючи їжу вином. Аж тут раптом навпроти мене нізвідки з'являється і сідає розлючений Максим. Я завмираю.
Ти вважаєш це нормально, отак з'являтися сюди після вчорашнього? Незворушно дивлюся на нього. Взагалі-то це ти мене зрадив і кинув, резонно заперечую. Тож, з твого боку було б дуже ввічливо оплатити мою вечерю, а не влаштовувати сцени. Максим замовкає, вочевидь задумується над моїми словами, потім оглядає мене. Ти дуже гарна, будеш жалкувати, що втратив. Але ж я можу нічого й не втрачати, все залежить від тебе, нахабно усміхається мені. Вибач, але я вже не сама. І, на відміну від тебе, не вважаю доброю поведінкою зраджувати. Розкажи, він сміється мені в обличчя, кого б ти там встигла знайти за день? Його. Я пальцем вказую на Данила і усміхаюся йому, а він у відповідь також усміхається і підморгує, а потім повертається до розмови зі своїми друзями. Бачив? А чого ти сидиш окремо? А мені з ними не цікаво. Вони обговорюють бізнес, імпорт, експорт. Я кривлюся. Нудно. Але коли закінчать, мій зайчик повернеться до мене, і ми проведемо чудовий вечір. Роблю паузу. І ніч разом. Максим багровіє. Він вскакує зі стільця і йде до столу Данила. Я здивовано спостерігаю за цим дійством. Не очікувала від колишнього такої реакції. Далі гірше. Він хапає склянку з віскі зі столу і плескає в обличчя Данила, а потім щось кричить, вказуючи йому на двері. Я шокована. Погана ідея, Максим. Ой, погана. Що ж буде далі? Любовні романи українською мовою. На каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 5. Я думаю, що даремно пожартувала про Данила. Не очікувала, що Максим так відреагує. З жахом спостерігаю за обличчям чоловіка, який встає з-за столу. Він дивиться на мого колишнього, а потім переводить погляд на мене. Я втискаюся в стілець. Його очі потемніли від гніву. Він щось говорить Максиму. Потім той відповідає, і поки вони розмовляють, я вирішую тихенько зникнути, щоб не підігрівати ситуацію. Залишаю гроші за вечерю на столі і поспішаю на вихід. Вже в таксі тихо сміюся. Тепер Данило точно мене запам'ятає. Не бачу нічого поганого в тому, що сталося. Для таких перебірливих типів це лише плюс, що колишній через мене влаштовує скандал. Мимоволі згадую статуру і м'язи на руках Данила. Відчуваю легке збудження. Такі красені мені завжди подобалися, але вважаю себе достатньо розумною, щоб не закохуватися у чоловіка через зовнішність. Вже в номері скидаю босоніжки і зітхаю з полегшенням. Стягую з себе сукню і втомлено плетуся до ванної кімнати. Все пішло не за планом, але мені приємно, що втерла носа Максимові. Хай не думає, що він такий особливий і я за ним бігатиму. Після душу одягаю махровий халат і лягаю на диван. Хочу гарненько виспатися. Вже давно прийшла до висновку, що сон є найкращою косметичною процедурою. Та у двері стукають. Вставати не хочу, ноги гудуть від носіння підборів. Однак ігнорувати не виходить, бо стукіт повторюється і вже голосніше. Я зітхаю, змушую себе встати з дивана і йду до дверей. На порозі стоїть Данило. Він дивиться на мене, примруживши очі. З виразу його обличчя незрозуміло, що він думає. Та, вочевидь, нічого хорошого. «Що це було? Ти про що?» – кажу я невинним тоном. «Що це за сцена з власником Ларош? І навіщо ти сказала, що ми разом? А хіба це не так?» – вдаю з себе дурненьку. «Ти ж ніби раніше пропонував разом випити». Данило сміється. «Ну ти й штучка. Але раз так сказала, треба виконувати, щоб слова на вітер не кидала». Він хапає мене на руки, перекидає через плече й несе вниз. Від несподіванки я верещу. «Здурів? Постав мене негайно на підлогу».
Знову чую грудний сміх Данила, який ніяк не реагує на мої слова. Він заносить мене до кав'ярні на першому поверсі і кидає на диван. Все знову не за планом. Я збиралася потрапляти йому на очі лише при повному параді. Проте зараз, у халаті, без косметики і з вологим волоссям, я більше схожа на мокре каченя, ніж на шикарну жінку. Він замовляє собі віскі, а мені вина. «Морозиво будеш? Мені не 5 років», – пирхаю, відсьорбуючи з келиха, коли приносять замовлення. Він знову сміється. Схоже на те, що я підіймаю йому настрій. «То ти вважаєш, що ми разом?» Несподівано він хапає мене за щиколотку і тягне до себе. Я знову верещу. Потім проводить рукою по нозі, вище, до стегна. «Припини!» – я намагаюся вирвати ногу. «З чого б це?» – каже саркастично і притягує мене до себе. Я відчуваю його дихання в себе на щоці, потім на шиї. «Ми ж з тобою пара, то поцілунки – це норма». «А ще норма», – каже вже пошепки, – «проводити час разом в одному номері». Від його близькості й гарячого дихання сироти вкривають шкіру рук і спини, на лобі виступає піт. Він дуже погано впливає на мене. «Ти мені не подобаєшся», – кажу через силу. «Що? В якому сенсі?» Данило напружується і відсовується від мене. «Не мій типаж», – кажу вже вільніше, бо відчуваю полегшення, коли він став далі. «Он як?» – дивується. «Так, ти грубий бабій, а я дівчина серйозна, вірна, мені потрібні нормальні стосунки, на менше я не згодна». Він завмер, дивиться мовчки і вивчає моє обличчя. «Я хочу залицянь», про всяк випадок роз'яснюю. «Цукерки, квіти і всіляке таке». «То ти в нас хороша дівчинка», – каже не то серйозно, не то знущаючись. «Не знаю, в кого нас, але в цілому так, я не дівчина на одну ніч. Якщо тобі потрібні лише такі стосунки, то шукай іншу. Думаю, в тебе з цим проблем не буде. Ти ж бабій». Виголошую останнє речення так, ніби в нього серйозна хвороба. Він усміхається. «Ну що ж», – каже тихо, – «хочеш серйозних стосунків? Будуть тобі стосунки. Через годину ми йдемо на відкриття нового нічного клубу у місті, тож збирайся. Чекатиму на тебе в холі. Ти здурів? Вже 9 вечора. Дитячий час», – він махнув рукою. «А дорослі дівчатка і хлопчики тільки виходять на прогулянки». Після цього він допиває свої віскі, окидає мене глузливим поглядом і йде. Люди здивовано витріщаються на мене, коли я вилітаю з кав'ярні боса і мчу до ліфта. «Почекайте, будь ласка», – лунає стривожений голос позаду. Я зупиняюся. До мене підбігає дівчинка з рецепції. Вона озирається, ніби за нею стежать, а потім простягає мені аркуш паперу. «Що це?» – здивовано підіймаю брову. «Те, що ви просили». Я беру аркуш, а вона швидко повертається до стійки з таким відстороненим поглядом, наче ми й не знайомі навіть. Розгортаю папірець і бачу там список розважальних місць, відомих ресторанів міста, нічних клубів, які відвідує Данило, та розпорядок його дня. Коли йде з готелю, повертається, снідає. Це вже щось. Інформація справді дуже корисна, значить, шанси є. Я забігаю в ліфт і їду на 7-й поверх. До призначеного часу залишилося зовсім небагато. Сучасний любовний роман на каналі аудіокниги українською повністю «Романи Рада Лія». Розділ 6. Я знаю все про макіяж, косметику та можливі й неможливі жіночі штучки. Я багато що в собі змінила. Тієї Віки, яка колись мала зайву вагу, криві зуби та недоглянуте волосся, вже давно немає. Вона вмерла. Ще тоді, коли чоловік її мрії закохався у поверхневу й тупу секретарку з гарними формами та дорогим одягом. Спочатку я скинула вагу. Через повільний метаболізм та генетичну схильність до повноти це було важко. Я зменшила свої порції вдвічі. Робила кожного ранку зарядку, в обід та ввечері виходила на прогулянку замість читання книжок.
Коли трохи схудла і вже не так сильно соромилася, записалася в спортзал. На абонемент скинулися мама і бабуся, які щиро хотіли, щоб їхня Вікусічка була щасливою. Виявилося, що я маю тип фігури гітара, і це подобається чоловікам. Я поставила в пріоритет заробіток, а не приємних колег, тому звільнилася зі старої роботи і влаштувалася на більш високооплачувану. Так в мене з'явилися гроші на одяг, брекети та ще недорогу, але вже нормальної якості косметику. А потім на одній з вечірок у друзів я зустріла Тимура, мого першого і поки що єдиного колишнього чоловіка. На той період часу я ще не була красунею, але вже доволі симпатичною дівчинкою. Неочікувано для мене він закохався, і я вперше відчула, як це – бути бажаною. Його коштом я оплатила собі лазерну корекцію зору, змінила форму носа на більш витончену й акуратну, зробила груди 3-го розміру та збільшила губи. А ще він купував мені так багато дорогого одягу, що я навіть не встигала його носити. І ось тут почалося найкраще. Я не могла пройти спокійно вулицею, щоб до мене не підійшли знайомитися. Чоловіки, які їхали на автівках у своїх справах, зупинялися, щоб взяти у мене номер телефону. Мені дарували квіти, білети на концерти та до театру, в кав'ярнях та барах за мене платили незнайомці. І я зрозуміла, що зробила все правильно, що зовнішність – це моя інвестиція, бізнес, в який я вкладаюся, над яким працюю, щоб отримати більші прибутки в майбутньому. Тоді я й провернула одруження з Тимуром, за якого, до речі, не варто дуже переживати, бо, як виявилося, він мені регулярно зраджував і не лише з жінками. А ще був емоційно нестабільним, що я особливо оцінила після кількох синців на своєму обличчі. Після цього чоловіка я зробила додаткові висновки, що треба вміти за себе постояти і мати хороших знайомих адвокатів та юристів. Знайомі в мене вже були, тож після розлучення я відразу записалася на курси самооборони, бо в житті всіляке буває. За час і особливо після завершення стосунків з Максимом я зробила ще більше неоціненних висновків. Наприклад, що немає ідеальних планів і треба завжди мати варіант «Б». А ще треба витягувати зі свого чоловіка якомога більше грошей і коштовностей у стосунках, бо ніколи не знаєш, коли вони закінчаться і як. Я роздумую про свої життєві уроки і водночас вирівнюю волосся перед дзеркалом. Дуже поспішаю. Одягаю червону сукню. Вона обтягує кожен сантиметр тіла. Мені не дуже комфортно, але краса вимагає жертв. Здається, моя дієта надто поблажлива для такого одягу. Відчуваю провину, що була недостатньо вимогливою до себе. Треба було більше тренуватися. Бризкаюся парфумами, кидаю фінальний погляд у дзеркало і, задоволена побаченим, поспішаю до ліфта. Дихати у сукні важкувато, але сподіваюся, що вона себе виправдає і я справлю потрібне враження. Спускаюся до холу. Данило вже чекає на мене, поважно розвалившись на шкіряному дивані, схожий на лева, який розлігся на траві. Він повертає голову і кидає мене оцінювальним поглядом. Впевненою ходою царя тутешнього лісу, чи то кам'яних джунглів міста, прямує до мене. Обіймає за талію. Дуже гарна, шепоче на вухо. В мене знову мурахи по шкірі. Що не кажіть, а впевненість чоловікові завжди пасує. Ми сідаємо в авто. Їдемо. Раз ми з тобою пара, раптом каже він і кладе руку мені на коліно. Давай, розповідай. Що? Дивуюся я. Хто ти? Чим займаєшся? Мама, тато, ну хто в тебе є? В мене є мама і бабуся. Тата не було. За освітою я бухгалтер. Справді? Чогось дивується чоловік. Не схожа? Я думав, модель, танцівниця у клубі, працівниця салону краси, продавець-консультант або співачка. Ну от бачиш, і здивувала тебе. Та не кажи, киває. А зараз чим займаєшся? Продаю свої картини на Etsy, брешу я. Взагалі-то не дуже то й обманюю. Профіль в мене там справді є. От тільки ніхто й нічого не купує. Над просуванням і продажами треба працювати, витрачати час, гроші. Однак в мене інша робота.
обкручувати чоловіків. Тож на Еці часу не вистачає. Вголос я цього, звичайно, не кажу. Он як? То ти художниця? Шукаю себе, відповідаю двозначно. І хто твій улюблений художник? Ван Гог, кажу не роздумуючи. Такого яскравого внутрішнього світу, вираженого через фарби, я не бачила в жодного іншого художника. Данило лиш зиркнув на мене. «Ти шукаєш спонсора для реалізації своїх талантів?» – раптом запитує. «Ні, я шукаю рідну людину. Свою другу половинку», – кажу, не змигнувши та не задумуючись. Данило знову недовірливо зиркнув, але промовчав. Ще одне правило, яке я вивчила на досвіді інших. Ніколи не можна зізнаватися чоловікові, що тобі потрібні його гроші. Навіть якщо йому самому нічого від тебе не треба, крім тіла, він хоче думати, що ти спокусилася його надзвичайною харизмою, мужністю та сексуальною енергетикою, а на додачу жити без нього не можеш. Тож навіть під страхом смерті я не скажу цьому чоловікові, що мені потрібні його гроші. Ми зупиняємося неподалік від центру міста. Раніше це був ресторан з підземною стоянкою, з якого, вочевидь, зробили двоповерховий клуб. От тільки поверхи розміщені не знизу до верху, а навпаки. Йдемо до входу. Побачивши Данила, охоронець розпливається в посмішці і пропускає нас всередину. «Тебе тут знають?» – запитую зацікавлено. «Це клуб мого брата». Я озираюся. Перший поверх – це більярдні столи, боулінг і бар. Більшість народу – чоловіки. Вони курять сигари, спілкуються, попивають пиво, а може й щось міцніше. Дівчата також тут є, супутниці чоловіків, одягнуті, схоже на мене, в тісні сукні та з яскравим макіяжем на обличчі. Данило по черзі підходить до кількох чоловіків, тисне їм руки, про щось перемовляється. Вони ж своєю чергою зацікавлено роздивляються мене, схвально кивають головами. Ми спускаємося вниз. На сходах музика стає голоснішою. Внизу розташована велика зала з баром і сценою, з якої лється трек від місцевого діджея. Сотні людей танцюють. На невеличких підвищеннях по периметру стоять диванчики, де відвідувачі випивають в перервах між танцями. Окремо є віп-кімнати, куди ми з Данилом і йдемо. За шторкою сидять два типи, схожі на бандитів. Вони кивають Данилу. Ми заходимо та сідаємо навпроти. Один з чоловіків з бородою й довгим волоссям, заплетеним у хвостик, починає жваво про щось спілкуватися з моїм супутником. Другий же не зводить голодного погляду з мене. Я погано їх чую через гучну музику. Данило замовляє нам кальян, собі віскі, а для мене космополітен. Від їхніх розмов мені стає нудно. Я йду танцювати на танцмайданчик. Пам'ятаю, як у 18 років мені хотілося піти в подібне місце. Я б тоді що завгодно віддала за таку фігуру, як у мене зараз, та гроші на покупку гарної сукні й оплату квитка. Та доводилося сидіти вдома і читати романтичні книжки. Музика така гучна, що, здається, вібрує кожна клітина мого тіла. Я рухаюся в такт, хитаючи стегнами. Після коктейлю приємне розслаблення розливається по тілу. Раптом відчуваю, як мене хапають за талію. Я повертаюся, сподіваючись побачити Данила, проте упираюся в голодний погляд одного з чоловіків, з якими ми сиділи. Намагаюся прибрати його руки від себе і відсунутися, однак він ніби не помічає цього і ще сильніше притискається. «Відпусти», – кажу у відчаї. Чоловік тягне мене вбік до виходу. Ніхто з присутніх людей не звертає на нас уваги. Я розумію, що мені не допоможуть. Паніка охоплює мене і паралізує тіло. Після Тимура я боюся ситуації, коли чоловік виявляється сильнішим. Руки й ноги здаються легкими, як пушинки, нездатними чинити опір. Раптом краєм ока я бачу Данила, який вмить опинився біля нас. Без зусиль він відірвав мене від нападника. Його обличчя спокійне, та очі блищать від гніву. А ще через мить я чую зойки навколо та бачу чоловіка, який чіплявся до мене, лежачим на підлозі. Любовний роман на каналі аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 7.
Тебе й на мить залишити не можна, каже Данило. Минулого разу твій колишній влаштував мені скандал і вилив в обличчя віскі. Зараз оцього невдаху спокусила. Я нічого не робила, шепочу. Він сам причепився. Данило криво усміхається. Так, розкажи. Він тягне мене на вихід. По дорозі підходить до бородача і прощається з ним. Щось каже йому різким тоном і вказує на мене. Той своєю чергою зиркає в мою сторону і тихо відповідає. Мабуть, просить вибачення за поведінку свого товариша. Принаймні, так мені хочеться думати. Ми підіймаємося на перший поверх. До Данила відразу підходить вже знайомий мені по фото чоловік, і вони обіймаються. Це його брат Назар. То я бачу, що справи в тебе йдуть добре. Гарний клуб, буде процвітати, каже Данило. Бачив внизу наших спільних друзів, трохи навчив їх правильної поведінки. Назар багатозначно зиркає на мене. А це Віка. А це Назар, мій брат, знайомить нас Данило. Ми усміхаємося і потискаємо руки. Потім чоловіки відходять і про щось перемовляються. Я бачу, як з вказівки Назара два охоронці прямують до сходів, що ведуть вниз до танцмайданчика. Данило бере мене під руку і виводить з клубу. Ми сідаємо в машину і їдемо до готелю. Якось недовго ми погуляли, констатую. Достатньо, обрізає Данило і посміхається. Все, що планував, я зробив. А зараз пора баїньки. Як для хорошої дівчинки, ти і так довго не в ліжку. Він зиркає на мене і чомусь задоволено усміхається. Ми заходимо до готелю, прямуємо до ліфта. Виходимо на 7-му поверсі. «Бувай», – кажу йому і збираюся йти до свого номера. Данило хапає мене за руку. «А ми не маємо спати в одному номері і ліжку, якщо ми пара. Ми з тобою лише кілька годин, як зустрічаємося, так що спатиму я у своєму номері, сама. Поки що, кажу і йду. Я чую вдаване зітхання і тихий сміх, що доноситься позаду. Коли заходжу до номера, знімаю босоніжки й сукню. Беру зі столика папірець, який мені дала дівчинка з рецепції. Снідає Данило о 7-й ранку, з 8 до 9 тренується в одному зі своїх спортклубів. А ввечері повертається до готелю близько 11-ї, і то не завжди. Невже й справді так багато працює? Якщо чесно, то я думала, що як колишній боксер він має бути тупим, грубим та схильним до поганих звичок. Але поки що бачу дисциплінованого, підтягнутого і завжди зайнятого чоловіка. Я приймаю душ і лягаю в ліжко, відчуваючи несамовите задоволення від можливості нарешті розслабитися. Моя голова поступово тяжіє, і я не помічаю, як нарешті засинаю. Вранці мене будить голосний стукіт у номер. Коли нарешті сповзаю з ліжка і відчиняю двері, на порозі я бачу самовдоволене обличчя Данила. Все знову не за планом. Я не нафарбована і не прибрана, як годиться. З цим чоловіком треба не спати і не їсти, а завжди бути напоготові. Збирайся. Поїдемо займатися спортом. Я дивлюся на нього здивовано. Він прийшов до мене о 8-й ранку. Проте сьогодні я планувала прокинутися не раніше 11-ї. Я ще сплю, кажу і пробую зачинити перед ним двері. Однак він просовує ногу і не дає мені цього зробити. Зазвичай, якщо я кажу, що треба їхати, то ми їдемо. Зазвичай, якщо я кажу, що буду спати, то так воно і буде. Серджуся я і випихаю його ногу з отвору та зачиняю двері. Повертаюся до ліжка і миттю засинаю. Раптом мене виривають насильно з обіймів Морфея. Я відкриваю очі, не розуміючи, що відбувається. Данило підіймає мене в повітря, закидує собі на плечі і виносить з кімнати. «Поверни мене до номера, негайно!» – обурююся я. «Як ти взагалі туди зайшов?» «А так, що це мій готель», – каже Данило і щепає мене за зад. «Можу взяти ключ від будь-якого номера». Він виносить мене на вулицю і саджає в машину. «Куди ми їдемо?» «Зранку найкращий спорт – це плавання», – відповідає. Як я й думала, він привозить мене до свого спортклубу. Ми заходимо всередину. Я не взяла купальник. «Чого я там не бачив?» – усміхається. Я намагаюся розвернутися і вийти з клубу. Та він хапає мене за руку. «Зараз вирішимо». Телефонує комусь, потім дивиться на мене і каже у слухавку.
Так важко сказати, бери маленький. Сподіваюся, що це не про розмір грудей, бо третій зовсім не маленький в моєму розумінні. Через 10 хвилин одна з робітниць приносить мені купальник рожевого кольору. Я закочую очі, але йду перевдягатися. Коли повертаюся, Данило вже плаває в басейні. Спускаюся до нього. Плавання – моє улюблене. Це краще бігових доріжок та велосипедів. Вода чудово розбиває жир на стегнах, підтягує шкіру, тренує спину. А ще те розслаблення, яке відчуваєш під час та після купання, не можна порівняти ні з чим. Данило підпливає до мене і тягне під воду. Ми цілуємося. Поцілунок – це дуже важливо. Зазвичай саме в цю мить жінка розуміє, чи підходить їй чоловік. Саме під час поцілунку відчувається або більше бажання, або відраза. Мені цей поцілунок подобається. В голові паморочиться. Відчуваю легке поколювання по шкірі. Його холодні губи й гарячий язик ніжно торкаються мого рота. Коли я цілувалася з Максимом, то не відчувала огиди, але й бажання також. То була просто робота, яка ще й не виправдала себе. Облом. Тут же треба вчасно зупинитися, бо спокуса надто велика. Він притягує мене до себе, а краєм ока я помічаю біля дверей чоловіка, що наставив на нас пістолет.